Герої не вмирають, вони вічно житимуть у серцях своїх рідних та побратимів. Сьогодні уся Стрижевська громада, друзі, колеги та фронтові товариші прощалися з Геннадієм Хитриком. 38-річному підполковнику Національної гвардії звання присвоїли посмертно. 2 листопада він та Микола Руснак з Миколаївщини загинули на блокпосту поблизу Маріуполя. Бійці ще здалеку помітили підозрілу вантажівку, що рухалася з боку терористів. Чомусь вирішили, не підпустять до блокпосту. За рулем сидів водитель, около 20 років, не більше, 20-22 роки. Коли вийшла досмотрова група досматривати, його подали команду вийти, заглушити двигатель, вийти з автомобіля, показати руки. Человек поднял руки вверх, у него был телефон в руках, нажал кнопку, произошел взрыв такой силы, что от автомобиля не осталось ничего совершенно. Все, что показывало, что там был автомобиль, это кусочек коробки передач, похожий на трехлитровую банку. Микола Руснак загинув на місці, а Геннадія Хитрика лікарі намагалися врятувати. Але поранення виявилися смертельними. Усі, хто знали Геннадія, кажуть, це був справжній офіцер і добра людина. Геннадій був дуже гарною як людини, сміливий. Таких людей, як він, не знаю, вже не відшукати. Не без слів. Дуже хороша людина. Дуже хороший друг. Не можу нічого казати. У бійця залишилося троє дітей. 19-річний син, 7-річна донечка та 1,5-річний син. Голова селищної ради Таїсія Короленко каже, громада не залишить родину сам на сам із проблемами. Обов'язково будемо підтримувати. Я думаю, що ніхто в селищі не забуде нашого патріота, нашого героя, який дійсно загинув за всіх нас, за те, щоб ми мали сьогодні тут спокійне життя. Підполковник Національної гвардії, а в першу чергу батько, мріяв, аби донечка стала гімнасткою, а старший син – офіцером. Після його загибелі Владислав Хитрик заприсягнув виконати мрію батька. Збирається у зону АТО. Там, де сьогодні б'є терористів його рідний дядько. Слава героям!